Так, значить, получили ваш електросамокат. Це якийсь Куга М4. От. Значить, тут у нас, це у нас Берг Дунаївці. Значить, получили ваш самокат. Все з ним понятно, все видно. Значить, у нас тут проблема в косі. Косу ми будемо дивитися. От. Бачите, вона вся пожована, поїжджена. Тут ви проїдали датчики холла. Подивимося, ставити їх можна, не можна. Контролер, от я бачу. Ну, контролер це не на кіловат, не розумієте? Це на, може, бачите, 500 ватт максимум. От контролер, який може стоять. О, це 20 амп, не бачите? Разниця, як у них. Коротше, подивимося, скажемо. Понятно, по електроніці. По механіці треба буде подивитися, бо ці самокати ні хрена не їдуть, ні хрена не тормозять. Так що такі от діла. Так що, понятно, по вашому самокату, супер надіжний, будемо щось робити. Ліпити конфетку, ну це не повинно бути так. Це вже не робота, бачите? Тут і кури клювали, і мухи гризли, і крилово щось. Трошки вже скаче. На. Так що такі діла, короче.